Званівська об'єднана територіальна громада. Що ж її вирізняє? По-перше, це унікальна для регіону культурна спадщина. 1951 рік. Примусові переселенці з польських земель радо прийняті місцевими жителями з їх власними традиціями і вірою. Нас люди гарно прийняли його тут. Відтоді вже 70 років громада розвивається як унікальний приклад адаптації заради зростання і співпраці. Саме люди захотіли створити громаду. Тут мирно співіснують православна та греко-католицька парафії. Найвизначнішою подією став щорічний обласний фестиваль вертепів «Різдвяний передзвін», у якому всі зимові релігійні святкування об'єднались під однією різдвяною зіркою. Званівська ОТГ – це унікальна територія між крейдяних гір, лісів та водойм з потужними вітровими ресурсами та родючими землями. Та йду у нас, да. І там хороший ліс та оке. Фермерство – це основа місцевої економіки. Серед інших тут діють бізнеси двох переможців конкурсу «Український Донецький Куркуль», сучасний стоматологічний кабінет та виробництво і реалізація молочної продукції. Молода команда адміністрації Званівської ОТГ націлена на використання сучасних підходів до управління, характерною особливістю яких є відданість традиціям і водночас прогресивне бачення розвитку. Громада традицій та інновацій. На території Званівської громади ще здавна використовували силу вітру для роботи млинів. Це було три вітряки млини. Природна стихія є чудовим ресурсом для сучасних технологій відновлюваної зеленої енергії.